ви зараз маєте можливість фахово оцінити роботу народних депутатів, так, збоку даючи оцінку. Що скажете? Та вони в підмітки не годяться нам. Вам особисто? Да, про мене я взагалі не говорю. Це взагалі не парламент. Ну, кнопкодави, філіал адміністрації президента. Ви ж подивіться, парламент завжди був і місцем для дискусії, і майданчиком для прийняття рішень. Згадайте дві революції, і помаранчеву, і по революції гідності. Парламент приймав визначальні рішення, які рятували країну. Подивіться, що сьогодні. Це просто затхле зелене болото, де одиниці людей, які мають власну свою думку, позицію, а все інше – це кнопкодави. Це принизливе зрелище і даремна трата грошей. Більше того, ще ж і жадні дармоїди. От я читаю повідомлення Комітету виборців України. 25 депутатів-мільйонерів і «Слуги народу» отримали компенсацію за проживання в Києві. Так. Тобто у самих мільйонні статки. Сотні тисяч доларів налічки. Копійка до копійки, Олег Валерійович, що це називається. Знаєте, ну, ми розуміємо, що це з боку поведінки народного депутата неприпустимо, маючи мільйонні статки, отримувати ще з державного бюджету кошти на оренду. Друже Василю, копійка до копійки, хай свої збирають, а не бюджетні. В Україні достатньо багато людей, величезна маса, які десятками років чекають на житло. Чорнобильці. Після Чорнобиля вже пройшло Бог знає скільки років. Є досі чорнобильці, які житла не отримали. Ветерани війни, ті, хто зараз з війни вертаються, яким немає де жити. Багатодітні мамочки. Тому, я думаю, знайдеться, кому дати в Україні цю підтримку на житло. Якби захотіли. Точно не депутатам-мільйонерам. Тобто я вам навів тільки оцей один невеличкий факт, щоб показати. Наскільки вони брехливі. Вони називаються слугами народу, у нього мільйонні статки, а він отримує компенсацію з бюджету. Угу. Вони аморальні люди. Я, скільки був депутатом парламенту, ні копійки не брав. Ні квартири, ні машини. Жодного разу не користувався машиною. А вони, це ж лобьо. Машинами користуються, компенсації беруть, квартири, якби була можливість, теж би грабували і так далі. Я пам'ятаю, подивився, їхав до вас, подивився в інтернеті заяви. Разумкова, цей фантомас у перчатках, розказує, значить, дивлюсь заяву, жовтень 19 року, голова Верховної Ради Разумков зробив заяву, що депутати не повинні брати компенсацію. А чого ж вони продовжують її брати? Травень 20-го року, а вони отримують компенсацію і за житло, і за проїзди, за все інше. Ти ж, як голова Верховної Ради, можеш все це або ініціювати зміни до закону, або до кошторису Верховної Ради, обнулити ці видатки і не виплачувати. Ви даєте тому іншому депутату компенсацію на житло. Чого ви не перевірите? Елементарно. Подивіться, в нього є гроші оплатити житло? Є. Яке він має право брати компенсацію з держави? Чого ви цю гроші не віддасте багатодітній сім'ї, яка 860 гривень на місяць отримує допомогу від держави по догляду за дитиною? Це має бути ініціатива народних депутатів. Це в закон треба внести зміну. Там же обмеження. Ні. Це можна робити розпорядженням голови Верховної Ради або рішенням парламенту про зміну кошторису. Тобто головне, щоб було бажання, а зробити це можна. Тобто оцей факт показує, що це аморальні, безнадійні люди, на яких українці не можуть покладатися. І все. От один невеличкий факт. Жадібні, аморальні типи, сволочі, скотиняки, які грибуть народні гроші, народні гроші. Якщо ти сам свої заробляєш, на здоров'я бери заробляй, якщо це чесно. Но якщо ти з бюджету грибеш, хай в тебе рука відсохне брати з бюджету гроші. Тому що там є, кому з бюджету помагати. Розказують, лікарям немає грошей, щоб зарплати виплатити. Помирають. Он на Львівщині знову двоє медичних працівників померло. Чому померли? Тому що у них немає у держави забезпечити їх засобами захисту. Чому у держави немає забезпечити засобами захисту? Бо сидять зелені слуги, які мільйони грибуть собі на компенсацію вартості житла.